Сьогодні знімаємо рецепт пташиного молока. Це може бути торт, це можуть бути цукерки, як вам захочеться. Готувати, ну, в середньому просто, плюс-мінус, якщо все робити по інструкції, то точно все вийде. Для цього нам знадобиться білок, білий шоколад, агар-агар. До речі, можна купити просто в супермаркеті. Я так купила у Варусі, здається. Цукор, вода і інвертний сироп або глюкозний сироп. Насправді не дуже має значення. Воду виливаємо відразу і додаємо агар-агар. Залишаємо хвилин на 15, поки він набухне. Потім будемо додавати цукор і сироп і відправляти на вогонь. Тим часом будемо готувати білок збивати. Краще, якщо у вас є стаціонарний міксер, я знаю, у багатьох це не комбайн може бути, а просто міксер, який стоїть, так буде вам зручніше. Але якщо немає, то вам підійде і звичайний міксер. Мені зручніше так, як комбайн, у мене немає стаціонарного просто міксеру. Я включаю на мінімальні обороти і починаю взбивати, але реально, от бачите, мінімально. Якщо у вас ручний, то поки цього не робіть. Чекаємо, поки загусне агар-агар і будемо, не загусне, поки він набухне, і будемо відправляти на плиту. Наш агар набух, можемо ставити на плиту. У нас газова портативна, я вам її огляд, в принципі, показувала, все дуже просто. Включаємо газ і підпалюємо. Чекаємо, поки почне закипати, і після цього додамо цукор і у мене глюкозний сироп. Так, бачите, набухла наша трошки суміш. Вона така трошки густіша за воду. Чекаємо, поки закипить. Нам треба буде довести до 116 градусів. Для цього треба термометр, або такий звичайний, або в мене такий з домки. Звісно ж, в мене майже все з домки. Печка з домки, кастрюля з домки, лопатка з домки. От мисочка ця не з домки, ця з домки. Шоколад з домки. Цукор у нас поки на домки не продається, і сироп також. Але це поки. Дайте нам півроку, все зможете купити у нас. Бачите, почало закипати, вже так значно це видно. Дамо добре-добре закипіти і будемо додавати першим інвертний сироп. Інвертний сироп, до речі, в мене глюкозний, правда, можна зварити самостійно. І рецепти, в принципі, є в інтернеті, їх достатньо, це дуже-дуже просто. І додаємо потрошку. Трошки тут збільшуємо швидкість, бо тут все насправді буде достатньо швидко. Чекаємо, поки добре кипить, і додаємо цукор. Тут взагалі дуже важливо постійно розмішувати, бо інакше у вас почне пригорати. І це дуже важливо. Тільки закипіло, все, ви мішаєте безкінечно. Суміш вже загустіла майже. Щодо питання, чому у нас мало всього, а кастрюльку ми беремо велику, тому що буде пінитись і може просто втекти. Не забудьте приготувати формочки. У мене будуть формочки такі під цукерки і формочки під тортики. Можна приготувати ще бісквіт сюди вкласти, можна без бісквіту, хто вже як любить. Форму можна, в принципі, в такій квадратній чи прямокутній формі і порізати. Це теж залежить, в принципі, від вас. Тут вже можемо закидати наш термометр і слідкувати за температурою. У нас має бути 116 градусів. Потім ми цю суміш будемо додавати в наші білки, які трошки взбиті. І додавати туди шоколад. І він має розтанути від того, що суміш гаряча. І масло. Розумієте? Це дуже важливо. Можна, в принципі, шоколад розтопити. Я зазвичай не розтоплюю. Постійно-постійно розмішую. Гріємо нашу суміш до 116 градусів. В цілому, якщо у вас взагалі не терплячка, то 110 теж вистачить, якщо чесно. Ну, це між нами, нікому не кажіть такого. Ну і чекаємо, мають з'явитися такі типу ниточки прям. Ви вмішаєте, а тут прям ниточки тягнуться. Так, у нас наразі суміш 114 градусів, вона, в принципі, вже ближче до 116. Мішаємо. Коли ви мішаєте постійно, то звісно, температура трохи скажається, бо ви постійно оголюєте свій щуп і понижуєте тим самим температуру, бо вивільняєте пар. Але тут вже плюс-мінус є 116. Зараз будемо вливати. Хочу вам показати,
яким має бути ваш білок, коли ви виливаєте. Бачите, там на дні ще такий звичайний білок, але зверху вже став з'являтися такий пенний. Я увімкнула комбайн і починаю заливати сироп. Наливаю по краю, бачите, не на вінчик, а по краю намагаюсь. Хоча на вінчик також потрапляє, але намагайтеся, щоб цього не було. Має маса стати такою повітряною прям. Показую вам масу, яка в нас вийшла. Вона така достатньо плотна і вже так трошки, бачите, тримається. Тепер сюди треба ввести шоколад і масло. Тут можна мішати лопаткою, можна міксер, але не надто швидко. Можете шоколад розтопити, якщо ви переживаєте, що він не розтане, можна розтопити і потім в кінці ще додамо масло. Після того, як додали шоколад, бачите, маса стала вже не така плотна. Чим мені подобається додавати шоколад не розтоплений, він не осідає так на дно, чи нікуди не дівається, він розподіляється рівномірно. Далі додаю масло, трошки розмішуємо, щоб воно розійшлося, і вже розкладаємо по формам. Масло розійшлося, бачите, все у нас однорідне. І все, в принципі, ваше пташине молоко готове. Ви можете розливати по формам, можете зробити його з бісквітом, можете зробити без, можете зробити в шоколаді, можете зробити без шоколаду, то вже на ваш смак. Моє завдання тепер розлити і показати вам, як це робити. Якщо у вас є, перемішуємо, бачите, на дно масло трошки пішло, перемішуємо добренько, щоб однорідне було у вас все. Ось, звісно, воно трошки не таке пишне, як було відразу, але ось так. Так, виливаємо по формі, буду розподіляти. Якщо у вас є шпатель новенький, звісно, новенький, то можна шпателем розподіляти. Це дуже зручно, насправді це найкращий такий варіант. Це зручніше, ніж лопаткою буде. Ось такі вже цукерки ви зможете порізати, хоча, якщо чесно, птичине молоко з формочок маленьких важко може бути дістати, то якщо ви вперше робите, краще робити у великій формі і вже потім різати. Ну, а якщо ви плануєте зробити, дуже смачно, тортик, то заливаємо форму. Далі наш бісквіт, який ви вирізали по розміру завчасно, ставимо зверху. І він все, він прилипає, і ви вже потім маєте тортик, коли дістанете. Це в мене теж форма, просто вона така специфічна трошки. Екліпс чи еліпс називається, якось так. Вона в мене вже столь років. Так, висипаємо все вже. Дивіться по своєму смаку. Рецепт бісквіту я зазвичай брала звичайний, а ви вже там дивіться за своїм смаком. Трошки потрушуємо, щоб розподілилося. І все, залишаємо десь на 3-4 годинки, застине і можна їсти, хоча воно вже почало застигати. І дуже-дуже смачно. Наше пташине молоко застило, його легко витягнути з форми. Якщо ви все робили правильно, то у вас теж вийде. Так, з конфетами буде трошки важче, бо вони м'які. Їх можна покрити шоколадом, якщо вам того хочеться. Це взагалі не проблема. Берете шоколад, розтоплюєте, додаєте туди, ну, хоча б трошки рослинного масла. Тоді у вас не буде так сильно тріскатись, коли будете їсти. Хоча можете і тріскається, хай і це самі. Так, з цієї форми теж легко виходить, але поки нам не треба. Далі прикрашаємо наш тортик. Можна його зробити, я вже казала, знизу з бісквітом, у нас без бісквіту, то вже на ваш смак. Ягоди помили. Ой, втекла. І прикрашаємо гарненько ягодами. Буде дуже смачно. Я вам скажу, що домашнє пташине молоко все одно відрізняється від магазинного, воно дійсно смачніше. Ще й коли на шоколаді, а не на згущенці, то взагалі найсмачніше, що може бути.
наше пташине молоко готове, може бути торт, можуть бути конфети, готувати, ну, не надто просто, але якщо у вас є цукер, то точно все вийде і будуть найсмачніші цукерки у вашому житті. Я вас запевняю, це найкраще, що може бути.